Звільнена від окупантів Київщина потроху оговтується від жахіть, які принесли на українську землю російські війська. Нині в селах і містечках на захід від столиці активно відновлюють комунікації і розміновують територію. Це дозволяє людям повернутися до своїх домівок, але водночас відкриває світу і нові факти звірств рашистів. Ми вирушаємо маршрутом Дмитрівка, Бузова, Ясногородка і покажемо вам, як повертається до життя кожне із цих трьох українських сіл. 30 березня на цьому перехресті в селі Дмитрівка місцева тероборона дала відсіч бронетанковій колоні російських військ, яка відступала з Ірпеня на південь. Таким чином окупанти виходили із можливого оточення і намагалися перегрупуватися. Та їм завадили тероборонівці, які знищили ворожий танк і БМП. Вдалося взяти і трофей. Ми захопили одну трофейну техніку, танк, якщо я не помиляюсь, Т-72, який передали Збройним силам. Ну і 6 орків, які прийшли на нашу землю, зараз там одобряють нашу землю. При цьому найбільших пошкоджень ворожим танкам і БМП завдав гранатометник із РПГ-7. Скільки ви пострілів конкретно зробили з РПГ по цій колоні? 21. І 3 при попитки колони обійти нас. Тобто 24 постріли по цій колоні. А проти піхоти на ворожій бронетехніці вели вогонь із кулеметів. З кулемета Дігтярьова 42-го року відпрацював чудово. Це безпосередньо він з кулемета. Без помилок. Дідушка сработав хорошо. Підстрілявши повністю БК, колона, яка залишилась, прорвалась по вулиці Травневій. Після доповіді Бурану, що закінчились набої, Буран видвинувся до нас, привіз набої, і ми провели тут зачистку. Колона, яка прорвалась, була знищена підрозділом танків. Наш танк, який прийшов на допомогу до тероборони, він виїхав з цієї вулиці перпендикулярно. І практично про це росіяни не знали, не здогадувалися. І впритул український танк розстріляв ось цю частину російської колони. Ми можемо бачити наслідки. Тероборона працювала з укриттів, невідомих окупантам. Тож екіпажі ворожих танків і БМП, а також мінометні розрахунки росіян вели хаотичний вогонь, знищуючи житлові будинки. Це вчора приїхала сюди. І це ви от щойно зайшли в хату перший раз за цей час? Ну да. Ми якось приїжджали, то подивилися. А це вчора приїхали, це вже я цю ніч ночувала з чоловіком, чоловік больний. І я... Частина будинків знищена повністю, частина залишилась там без вікон, без дверей. Є проблема нехватка будівельних матеріалів, нехватка звичайної плівки, щоб забити вікна, закрити пройоми, щоб не було сквозняків. Нині в селі відновлюють лінії електропередач. Однак магазини ще досі повноцінно не запрацювали. Тож до центру села волонтери доправляють гуманітарну допомогу. Допомагають і сусідні громади. На сайті є перехід, вони переходять, заповнюють формочку ті, хто може допомогти, тим, хто потребує допомоги. Ми їх з'єднуємо, далі вони між собою. Та нас перебиває пресофіцер 114-ї бригади тероборони. Каже, в сусідньому селі Бузова щойно знайшли 2 тіла. Швидше виїжджаємо до Бузової, так? Зараз оперативно ми з колегами їдемо туди. Тіло цього чоловіка пролежало в землі 1,5 місяці. Наприкінці лютого тут, в селі Бузова, його вбили російські окупанти. Тоді місцеві жителі поховали чоловіка просто тут, на узбіччі. Він загинув в перші дні війни. Йому там перебили ноги, казали свідки, і відірвало ногу. І його прикопали, тому що він був десь до 26-27 був поранений. Він ще скільки міг, скільки повз і дуже кричав. А друге тіло, ми його не бачили? Друге тіло ви не бачили, він повністю спалений, тільки частина руки видно. Якось дізнаються, хто це, ми не знаємо, хто це. Позаду старости Людмили Закаблук – Бузівська школа. Її російські окупанти теж, очевидно, хотіли денацифікувати і демілітаризувати. Ми зараз перебуваємо біля зруйнованої школи Бузівської перших-третіх ступенів. І саме по цій школі російські окупанти поцілили 3 снарядами від реактивної системи залпового вогню «Ураган». На щастя, під час обстрілу у школі нікого не було, тож минулося без жертв. А от класним кімнатам дісталося.
Бузівська школа, вона є таким наочним прикладом того, що там, де російські військові, там, в принципі, де Росія, там завжди смерть і руйнування. Як ми бачимо по вікнах, по стінах, які от зруйновані, вікон немає. І на противагу цьому, там, де є українські жінки, там завжди вирує життя. Шкільна їдальня в навчальному закладі відновила свою роботу першою. Нині тут готують обіди для робітників, які розбирають завали, закривають вибиті вікна і відновлюють комунікації. Почастували тут і нас. Їдемо далі. На цьому роздоріжжі територіальна оборона села Ясногородка прийняла бій проти російських окупантів, які їхали колоною з 2 БМП і 1 БТРу. Тут загинули наших 5 бійців територіальної оборони 5 березня. Взагалі ми всі приїхали з Києва, у нас тут якісь дачні будинки, свої участки і вивозили свої сім'ї від небезпеки з Києва, але оказалося, що ми стали на самому передньому фронті. Наші хлопці загинули, але своєю мужністю і героїзмом вони відбили село від ворога. У цьому бою тероборона Ясногородки знищила 7 окупантів і підбила ворожу БМП. Билися за село всі, хто міг. Чимало чоловіків були взагалі без бойового досвіду. Один із боїв територіальної оборони це був батюшка Української православної церкви зі своїм помічником. Хлопцю було 25 років. Вони були без зброї, бо релігія не дозволяє взяти зброю до рук. Але вони перевіряли автомобілі, перевіряли документи на блокпосту. І коли на нього поїхав БМП, батюшка підняв хреста до неба, думав, що це їх зупинить, але не зупинило. З кулемета його розстріляли прямо в груди. Поцілили тоді окупанти і в церкву поблизу блокпоста. Влучили прямісінько в купол. Того ж дня рашисти вбили і бабусю, яка жила через дорогу від святині. Ми пішли за хлібом 5 числа. І пройшло десь скільки тут. Ми дійшли до поворота і почався обстріл. Коли повернулися, бабуля вже була. Вона ще балакала, каже, Маша, підніми мене, мабуть, в мене інсульт ударить. Вона навіть не зрозуміла, що случилося. В вісок попала куля і попала в грудну клітку. Тепер тут замість хати руїни. Стирчить лише комен. Поруч ще один знищений будинок, а на городі 3 величезні вирви. Одна з них просто вражає. Ось така величезна вирва залишилася після авіанальоту російських військ, російської авіації по селищу Ясногородка 7 березня. Ми бачимо розміри цієї вирви. Вона глибиною десь до 7 метрів. Можна зробити припущення, що це важка авіаційна бомба, можливо, ФАП-500. Щоправда, не зрозуміло, що саме атакували російські війська, російська авіація, тому що жодного стратегічного якогось ще військового об'єкту тут не було. Всього в Ясногородці окупанти зруйнували 28 будинків. Попри такі руйнування, тероборона село відстояла. Для нас це пам'ятне місце, тут загинули наші хлопці. Ми будемо ставити тут пам'ятник їм, засіємо газончиком, зробимо тротуар, якісь алейки і поставимо лавочки, щоб можна було прийти і пам'ятати героїзм хлопців. Завдяки тому, що тероборона Ясногородки вступила в бій, а на підтримку їм прийшли українські танки і артилерія, окупанти зрозуміли, що легкого проходу в напрямку Білогородки не буде. Відтак, завдяки мужнім діям добровольцям-тероборонівцям, а також військовим у цьому селі, а також у сусідніх населених пунктах, окупанти зрештою так і не змогли вийти на об'їзну столичну дорогу з боку Білогородки, тобто південніше Житомирської траси. Коли ми вже завершували зйомки, тероборонівець Шустрий розповів, що неподалік у лісі лежить тіло майора окупаційних військ. Тож ми вирушаємо туди. За нами знаходиться хата лісника, там вони мародерили, викрали побутову техніку, телевізор. І настигли наші хлопці його тут, йому перебило кулеметом хребет. Коли ми до нього прийшли, то ноги, попа були так, а сам він лежав лицем уже в землю. Його перебило. Знайшли у нього презервативи, там далі по посадці є використані презервативи, є порваний лівчик і прокладки використані. Треба пошукати, може знайдемо якихось дівчат, відкопаємо. Є інформація в відкритому доступі, що пропала дівчина 15 років. Батьків розстріляли в сусідньому селищі, а дівчина пропала. Тому ми вважаємо, що, можливо, вона десь тут і похована. Київщина оговтується від пережитого, втім, війна триває. Тож місцева влада просить не поспішати повертатись до своїх осель в тих районах, де точилися бої. Адже нерозмінованих територій ще чимало. Втім, віримо, що уже згодом ці села відбудують і в них знову завирує життя.